вони не можуть вкрасти, зрадити чи думати лише про себе. Для них честь та любов до своєї країни – понад усе. У фактах історія про скаутів, або, як їх називають в Україні, пластуни. І про одного з їхніх героїв – Вадима Петрука. За порятунок життя дітей він отримав одну з найвищих пластових нагород – бронзовий хрест. Сам же герой себе особливим не вважає. Каже, так на його місці мав би вчинити кожен. Продовжить Лук'ян Сельський. Стелись, сбірка! Правого рівняй! Пластуни шикуються на збірку. У них унікальна подія. Друга Вадима нагороджують чи не найвищою пластовою нагородою – бронзовим хрестом за порятунок життя. За всю столітню історію українських скаутів такої пошани удостоїлись одиниці. Вадим Петрук її отримує за те, що витяг з води дітей, яких на надувному матраці віднесло далеко у море. Вітер перекинув їх у воду, бідолахи ледь не потопилися. Відвагою героя прониклись навіть у службі з надзвичайних ситуацій. Прийшли привітати хлопця, хоча сам він скромно підкреслює, на його місці так вчинив би кожен. Це, звичайно, буде не річ. Плід був, той матрас десь метрів 100-150 від берега, і глибина там біля 6-7 метрів. Тобто ризик був. Бронзовим хрестом може нагороджувати винятково головний пластун світу – символ ідейної та структурної єдності скаутів. Нині цю посаду обіймає Любомир Романків – знаменитий американський вчений, винахідник жорсткого диска. Він спеціально прибув до України, щоб привітати героя. Якщо він вчинив діло, де він ризикував своїм власним життям, щоб рятувати іншу людину і допомогти їй, він заслуговує на таке відзначення. За столітню історію пласт породив велику кількість героїв, які своїм світоглядом і діяльністю не лише принесли неоціненну користь Україні, але й своїм прикладом надихали мільйони українців до дії. Це і глава греко-католиків Любомир Гузар, і президент Карпатської України Августин Волошин, і дійсний член римського клубу мільйонер-філантроп Богдан Гаврилишин. Пластунів-звитяжців можна зустріти нині у будь-якій сфері життя держави. Шкода лиш, що поки не часто. Лук'ян Цельський, Сергій Семенченко, «Факти ICTV».